У Київському районі Одеси троє вихідців із країн Закавказя пограбували місцевого жителя, попередньо пошкодивши його автомобіль марки «Міцубіші». Власник машини припаркувався біля магазину, а коли відлучився, зловмисники спустили йому колесо, відчинили двері та витягли сумку з документами та грошима. Після скоєного чоловіки сіли до власного авто та намагалися втекти на великій швидкості. В тому, що произошла кража із салону, я узнав, тому що підійшов ко мені прохожий, вернее, человек ждал общественный транспорт и сказал, что у меня совершилась кража. Но, к сожалению, у человека дефект речи, и из-за этого мы потеряли драгоценные где-то секунд 30. Я побежал тут же по тому направлению, которое указал этот человек. Там были и документы, там и права, и паспорт, там, значит, и другие документы, телефон мобильный в том числе и так далее. Ну, все очень болезненно для потери. Правопорушників помітили оперативники та спробували зупинити автівку втікачів. Чоловіки пришвидшили рух. До того ж, під час гонитви пошкодили кілька транспортних засобів, включаючи поліцейську машину та власний автомобіль. Після цього злочинці кинули його та намагалися відірватися від правоохоронців пішки. Силовикам довелося використати спецзасоби. Одного з іноземців було поранено у ногу. Йому на місці було надано першу допомогу. Наскільки правомірними були дії працівників поліції, зокрема застосування ними зброї, встановлюватиметься під час службового розслідування. В результаті переслідування усіх трьох злочинців вдалося затримати та доставити до райвідділу. Іноземці раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Проти них порушено провадження за статтею 208 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зловмисникам загрожує до 6 років позбавлення волі.